Пандемія коронавірусу, наголошують лікарі, посприяла розповсюдженню хвороб, що передаються повітряно-крапельним шляхом, зокрема кору. От ті обмеження, які були в нас під час коронавірусу, вони дійсно сприяли тому, що певна частина родин, вона не зверталася або не пройшла вакцинацію відповідно до національного календаря щеплень. Та й зараз в умовах війни тисячі людей змінюють місце проживання і не дотримуються календаря щеплень. Подовго перебувають в укриттях. Та це не привід ігнорувати повітряні тривоги, наголошують лікарі. Якщо людина зробила щеплення, ризик захворіти майже нульовий. Маючи певну періодичність, кожні 5 років при такому рівні охоплення, який ми маємо в Україні, ми маємо підйом захворюваності. Багато дітей на сьогоднішній день не вакциновані. При цьому саме діти в зоні найбільшого ризику, кажуть медики. Дуже важливе питання, яке ми маємо, це запобігти цим ризикам. Та єдина можливість зробити це зменшити або зменшити масштаб спалаху, це як мінімум щепити всіх нещеплених дітей, які перебувають зараз в країні. Аби зменшити ризики захворюваності на кір, в Україні стартувала кампанія з вакцинації. Вона триватиме до вересня включно. Зробити щеплення дітям можна безкоштовно. Загальна кількість осіб була визначена, які не отримали дозу або першу, або другу, або і першу, і ще другу дозу. Це у нас майже 216 тисяч осіб. І в рамках вакцинальної кампанії заплановано проведення 262 тисячі доз. Вакцина вже в Україні, наголошують посадовці. Для її зберігання у центрах контролю та профілактики встановлені сучасні холодильники. Ця вакцина є, тобто, дуже відомою у світі. Це є безпечна вакцина. І якщо, тобто, буде випадок, що ваш лікар вам, тобто, не радить щеплення, то наша порада змінити лікаря. Інфекційні хвороби, особливо ті, які ми можемо попередити шляхом вакцинації, вони повинні піти курсом руського воєнного корабля. І COVID-19 нікуди не зник. Пандемія триває, і ми очікуємо, що восени буде хвиля COVID-19. Тому зараз є дуже зручний момент для вакцинації, аби не пропустити, не втратити ці золоті дні, щоб дитина була підготовлена до школи. Медики наголошують, дорослі, які робили щеплення від кору лише у далекому дитинстві, теж за бажанням можуть пройти вакцинацію. Але в цьому випадку процедура не є безкоштовною. Євген Онопрієнко, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».